А, і тут читаю плохі співати. Та вже літо. Річки працюють, будова ліворуч відновилася. Трава гарно скошена. О, Трускавці справжнє літо. Ознакою літа в Трускавці вже не перший рік є відсутність людей на вулицях. Якщо людей нема, то це вже літо. Пташки співають гарно. Гарно кущі квітнуть, квіти.
знов хмариться. Вчора був невеличкий дощик кожен день. Майже йде невеличкий дощик. Фонтан працює. Ну, такий перший день літа в Трускавці.